Поліція розшукує безвісно зниклу 17-річну Супруненко Олену Олександрівну, мешканку села Олександрівка Гребінківського району. Відомо, що 10 лютого 2020 року дівчина поїхала у місто Гребінку. Її місце перебування невідоме. Її прикмети – зріст 165 см, середньої статури, волосся до плечей, пряме, чорне. Була одягнена у зимову куртку середньої довжини зеленого кольору з пухом на капюшоні, светр синього кольору з зображенням дівчини на грудях, штани сині, джинсові, чоботи до колін чорного кольору. Якщо вам відома інформація про цю дівчину, що допоможе пришвидшити її розшук, просимо повідомити до Гребінківського ВП ГУНП в Полтавській області за телефонами 050 35 9 92 065 095 207 69 55 096 267 08 12 або 102.